Валентина Булигіна раз на тиждень торгує фруктами та овочами на 17-му ринку. Наразі сезон груш. Щеплення проти коронавірусу жінка не робила. Я боюсь і не хочу поки. Тим більше в мене багато болезней таких от. Чи розрішать, чи не розрішать, я не в курсі діла ще. Олена Крижановська щепилася тиждень тому. Вона продавчиня з 15-річним стажем. Дуже боялася, що коли пойде вторая волна, або яка у нас по счету, що ну, живе муж, живе стара бабушка, родители в селах, і окажеться так, що всі можуть бути приковані. На ринку проводять роз'яснювальну роботу щодо необхідності вакцинації серед підприємців. Їх тут близько 300, каже його директорка Ірина Тараман. У нас люди, ну, 50% за, 50% проти. Как я лично, я за. И считаю, что другого выхода нет. В прошлом году, в марте, закрыли, рынки все закрыли. Конечно, сейчас мы переживаем, безусловно, чтобы не закрыли. Нам лучше всех вакцинировать и работников, и торгующих. Мы должны до 1 сентября привить 20, не менее 25% жителей нашего города. До 1 ноября мы должны привить не менее 50% и не менее 75% населения города Маріуполя мы должны привить до Нового года. Як розповів Євген Матвієв, уникнути щеплення можуть люди, в яких є протипоказання. Это тяжелые аллергические реакции на компоненты к вакцине, это острые заболевания, либо обострение хронических заболеваний. Во всех остальных случаях вакцинация показана и противопоказаний других нет. Ні роботодавець, ні державні органи не можуть вас примушувати. У нас є закон України про захист населення від інфекційних хвороб, де чітко прописано календар щеплень, які є обов'язковими. Вакцинація від коронавірусу не є обов'язковою. У роботодавця немає важелів, щоб звільнити працівника за відмовою від щеплення від коронавірусу. За словами лікаря, в місті працюють 5 центрів вакцинації. Отримали щеплення тут понад 46 тисяч людей. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.